Одне з найбільш постраждалих міст – Дніпро. Там загинуло 6 людей, 30 зазнали поранень, зокрема і 1,5-річна дитина. Ціллю ворога стали торговельний центр, пологовий будинок та адмінбудівля. Місця влучань – це суцільні руїни, навколо потрощені житлові будинки. Як Дніпро пережив атаку? Що з постраждалими? І чи довго триватиме ліквідація наслідків? Про все це у матеріалі Олени Мендалюк. Я не хочу. Це перші хвилини після ракетної атаки на Дніпро. Близько 7 ранку у місті пролунало кілька потужних вибухів. 4 десь самих потужних було, я чула 4, щоб дуже сильно було чути. Одна з ракет поцілила у торговельний центр. На місці одразу розгорнули пошукову операцію. Під завалами могли бути люди. Двоє співробітників не виходили на зв'язок. На місці влучання працювали більше 100 надзвичайників та понад 20 одиниць техніки. Задіяли і кран. Ще зруйнована частина будівлі. Одночасно вогнеборці ліквідовували пожежу, розбирали завали і шукали постраждалих. Рятувальна операція тривала більше 5 годин. Пожежі ліквідовано, проводяться розборка конструкцій. Ми отримали інформацію, що в торговому центрі на місці ураження, де ми шукали двох жінок, вони вийшли на зв'язок. Вони знайдені, їх життю нічого не загрожує. Під ударом опинилася і маршрутка з пасажирами. Кермувальник Сергій розповідає, дивом ніхто не постраждав. В момент вибуху стояв на зупинці навпроти торговельного центру. Тільки зібрався від'їжджати, слухав взрив, вибило мені стекла. Спасло, може, від удару, щоб повирвало люки, що смягчило, мабуть, удар. Пологовий будинок – одна з цілей терористів. Як ви бачите, тут не вціліло жодного вікна, стіни посічені осколками, а одна з частин будівель вщент вигорівала. І персонал, і переділ врятували те, що в момент атаки вони були в укритті. В момент атаки в приміщенні було 12 породіль та 4 немовлят. Усі евакуйовані нині у безпеці. Я просто не уявляю, як там матусі. Анна не стримує емоцій. Зізнається, важко навіть дивитися, на що росіяни перетворили пологовий, в якому ще рік тому народжувала сина. Попри цього все, ми все одно народжуємо і народжувати будемо. Але ми не пробачимо ніколи. Місцеві жителі розбирають завали у власних квартирах. Вибухова хвиля пошкодила кілька багатоповерхівок. Осколки ракет торчали ось тут, осколки ракет, от, бачите? Квартирою пані Світлани гуляє вітер, випадав усі вікна. Разом із рамами жінка встигла сховатися у ванні. Каже, це її і врятувало. А те, що на удару, от якщо виходити на балкон, от сюди, бачите, він став ніже, от, бачите, ніже, опустився балкон. Більше 7 годин пожежники не могли приборкати полум'я в адмінбудівлі. Сюди влучила ще одна російська ракета. Ті, хто були зверху, успіли вийти в коридор. І, ну, є пострадавші, але... Всі живі. Да. На верхньому поверсі була їдальня, актова зала, на нижньому – СТО. Автівки там вщент вигоріли. За словами працівників станції, їх було 8. Машиною цього чоловіка чи не єдина, яка вціліла, але евакуювати її немає як. Вона в дальньому боксі для покраски, вона ціла. Як витащити, я її не знаю. Це частна власність, власник не відповідає, город відхрестився. Місцевий депутат пожелав удачі. У сусідніх багатоповерхівках мешканці намагаються врятувати своє майно. Повернувся і мене отак от і понесло. І за двері. І мене тут винесло все. І я вместе з ними. Цю сторону рознесло, вон спальні великі, от все, балкони і зал, тут нічого ні. Загалом ця російська атака пошкодила 25 будинків, вибито більше 1000 вікон. Комунальники допомагають мешканцям закривати шибки плівкою та ОСБ. Всі наслідки ліквідуємо, зараз займаємося щодо тимчасового прихистку людей, які постраждали. З головним управлінням зв'язалися, зараз йде попередня дефектовка, оцінка пошкоджень. Голови управління можуть розраховувати на допомогу в плівки в ОСБ. Ми за попередніми оцінками розуміємо, що десь ще тижні-півтора потрібно буде до встановлення цих вікон. Ліквідація наслідків триватиме не один день, та найбільша втрата – люди. Країна-агресорка вбила 6 дніпрян, ще 30 отримали поранення, серед них і 1,5-річна дитина. 20 постраждалих у лікарнях Дніпра, 3 важкі. Майже усі поранення, які були шпиталізовані до нашої лікарні, отримали миновибухові травми з осколковими поранення в верхні.
верхніх ніжних кінцівок тулубу та голови. 30 грудня у Дніпрі оголосили Днем трауру. З вірою в перемогу і Збройні сили України з Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».